сьогодні ми з вами відправляємося в мандрівку в джунглі. Але перед тим, як потрапити в джунглі, ми з вами зіграємо в гру протилежності. І так, ви готові? Але спочатку я вам дам такий невеличкий приклад. Цукор солодкий, а сіль, правильно, солона. Слон великий, а мишка маленька, так. Дерево високе, а кущ, правильно, низький. Міст широкий, а лінійка вузька. Ну що ж, дітки, ви молодці! І ось наша з вами перша зупинка. Як ви вже знаєте, у нас з вами дерева бувають прямі, а бувають такі, що похилилися. Сьогодні ми з вами згадаємо наші лінії. Лінії бувають прямі та криві. Будь ласка, зараз погляньте на мій листочок. Я використовую лінієчку для того, щоб зобразити лінію. Діти, яка це лінія? Пряма чи крива? Правильно, діти, ця лінія пряма. А ось зараз завдяки синьому маркеру я зображую, як ви думаєте, яка це лінія? Молодці! Це у нас з вами крива лінія. Тож ми з вами знаємо два види ліній. Прямі лінії та криві. Наше перше завдання полягає в тому, щоб знову ж таки розібратись, де у нас з вами прямі лінії, а де криві. Для цього візьміть синій та червоний фломастери або ж олівці. Наведіть прямі лінії синім кольором. Не забувайте, які це прямі лінії. Ось так. І інші прямі лінії, якщо ви їх тут знайдете. Червоним наведіть криві лінії. Ось так. Далі зробіть завдання самостійно. Потім за допомогою олівця. Ви бачите сонечко. Зобразіть нашому сонечку промінчики, які складаються з прямих ліній. А потім виконайте завдання, що знаходиться поруч. І так само ж закінчіть до кінця. А ось у нас з вами три такі чудові тваринки. Між мишкою та котиком потрібно зобразити кружечок. Між котиком та собачкою цуценям потрібно зобразити трикутник. Молодці! І останнє ваше завдання, вам потрібно зобразити кола та трикутники за допомогою олівця. Будь ласка, повторюйте за прикладом. Молодці, діти, ви добре виконали перше завдання. Але ж потрібно згадати циферки, як же ми в джунглях математичних будемо без цифр. Будь ласка, погляньте на наші цифри. Давайте порахуємо разом від 1 до 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. А тепер давайте порахуємо навпаки від 20 до 1. 20. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Молодці, але ж ви знаєте, щось я забула, якоїсь цифри не вистачає. Ви знаєте цю цифру? Правильно, дітки, це нуль. Знову забула. А як же виглядає ця цифра нуль? Молодці, дітки, ви знаєте цифру нуль. Ось так вона виглядає. Ну що ж, дітки, ви молодці, з усім впоралися. Але зголодніли. Бо я трішечки зголодніла і візьму ось ці солоденькі цукерочки. Давайте ж порахуємо, скільки у мене є цих цукерочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ну, 11 для мене це забагато. Візьму я 3 цукерочки. Ну, ви знаєте, напевно, додам до них іще одну потрималувату. І скільки ж в мене, дітки, вийшло цукерочок? 1, 2, 3. 4 цукерки в мене вийшло. Смакота! А настав час з'їсти 2 цукерочки. З'їдає у нас знак мінус такий. Раз. Які смачні. І скільки ж в мене лишилось цукерок, діточки? Так, у мене лишилося 2 цукерочки. Ну, я хочу ще одну з'їсти. Мінус мені в цьому допоможе. Я з'їм іще одну цукерочку. Скільки ж в мене лишилося цукерочок, дітки? 1. Правильно, 1. Цю цукерочку я залишаю для вас. А тепер давайте ще раз повторимо, що плюс у нас з вами робить число більше, а мінус робить число менше. З'їдає, як я, цукерки. А для вас країна математики приготувала ось таке завдання, де у нас з вами є знак плюс і мінус. Вам треба уважно його виконувати. Ось, наприклад, зробимо разом з вами перший приклад. Для цього я знову візьму свої цукерочки. Дивіться, у мене є на столі цукерочки? Немає. Тобто циферка 0. І я додала 1 цукерочку. Скільки в мене цукерочок стало? Правильно, дітки, 1 цукерочка. А тепер дивіться, наступний у нас з вами приклад уже з мінусом, який любить все їсти. Ось у мене є 5 цукерочок. 1, 2, 3, 4, 5. І від цих цукерочок я з'їла, тобто відняла 1 цукерочку. Скільки цукерок в мене лишилось? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4. Правильно, дітки, 4 цукерочки. Будьте уважні тим, що мінус завжди з'їдає, а плюс робить число більше. Ну, а нижче, ви бачите, у нас з вами знову є цифри. Порахуємо? 0, 1, 2. Ну, я думаю, ви далі впораєтесь самі. Тільки будьте уважні, дітки. Тут циферки у нас з вами йдуть до 9, а тут внижче починається уже з 9. Тобто в зворотньому напрямку. 9, 8 і так далі аж до 0. І не забудьте прописати циферки від 1 до 5. Ну, я думаю, ви також уже втомилися, бо ця математика іноді втомлює. А зараз зробимо з вами таку невеличку зарядочку. Встаньте зі своїх стільців. Ручки на пояс поставте, як я. Ніжки разом. І зробимо так. Ми ногою тупнемо 2 рази. Раз, два. Ми в долоні плеснемо 3 рази. Раз, два, три. Ми присядемо 6 раз. Раз, два, три, 4,
5, 6. Ми підстрибнем 8 раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Готово! Відпочили! І ось ми маємо з вами таке невеличке завданнячко. Для цього погляньте спочатку вниз вашого листочка. Ви бачите фігури. Давайте їх знову повторимо. Коло, квадрат, овал, прямокутник, трикутник. І є ще дві фігури. Вони вам знайомі. Це п'ятикутник, бо у нього 5 куточків. Порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. П'ятикутник. І шестикутник, бо в нього 6 кутів. Порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ваше завдання – розфарбувати за кольорами ці фігури. Наприклад, візьмемо відразу ж блакитний і зафарбуємо шестикутник. Ви вже знайшли шестикутник. Треба уважно дивитись на кути. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зафарбували. Молодці! Але вам потрібно ще пошукати. Можливо, він тут не один. І ще знайдемо один п'ятикутник. Де ж наш п'ятикутник? Рахуємо з вами кути. 1, 2, 3, 4, 5. Так, це п'ятикутник. Зафарбовуємо. Ну що ж, дітки, я бажаю вам удачі в виконанні цього завдання. Будьте дуже уважні, рахуйте кути. Ви, дітки, молодці, впоралися з усіма завданнями. Ви найрозумніші. А мені вже час. Тож я дякую вам за наше чудове заняття. Зустрінемося наступного разу. Бувайте!